Сьогодні хотів би розповісти, навіщо здавати металобрухт. Окрім того, що це дуже вигідно, адже здаючи мідний кабель, латунний кран або алюмінієвий посуд, ви можете заробити дуже непогані гроші. То навіщо викидати це на сміття, якщо можна заробити? Але це ще не все. Запаси руд постійно зменшуються та завершуються. А от попит тільки зростає, постійно зростає виробництво, з'являються нові товари і, відповідно, ціни на ці метали також ростуть. І здаючи їх, ви допомагаєте таким чином виробництву. Ну і сьогодні яскравим прикладом є золото та срібло, оскільки попит на них постійно росте, а от запаси цих металів постійно зменшуються. Видобувати їх стає все важче та дорожче. Тому здавайте металобрухт, заробляйте гроші, підтримуйте виробництво, і тоді все буде добре. Хочете знати більше про кольорові та дорогоцінні метали? Обов'язково підписуйтесь.